Пане Мирославе, я знаю, що ви прийшли з байкою, про яку ви казали, і що вона скоро може стати документальним фільмом. Так. А ну, прочитай так, щоб люди зрозуміли, що то вони можуть побачити невдовзі. Я візьму коротшу, бо одна довше, чи можна... Одну якусь так, щоб... Але я б хотів ще додати до сказаного Олею і Марією щодо замовленості. Я посередині, я і Оля, і Марія. Тобто, у мене половину документальних фільмів – це замовлення. Але все залежить від того, як ти ставишся до того, що в тебе замовили. От я коли мені дають якусь тему, наприклад, про історію Маріамполя, я починаю вникати, дізнаватися дуже багато, і я настільки занурююся в цю історію оцього містечка, що мені стає ще цікавіше про нього робити документальний фільм. І так про кожен, там, про геофіз-прилади робив, про цементно-шиферний, здавалось, такі цементні назви, але вони цікаві. І на кінець байка? Байка про реформований сад. Ми вже зачіпали цю десь тему. Якось сади колгоспні розділились на вільні незалежні сади. Швиденько парканом загородились. Хороший хід для доброї газди. У кожному обрали садовода, за старшого у межах паркана. Йому у поміч обранців народу, щоб чистили садочок від лайна. Серед отих садів, колись колгоспних, був український також там садок. Росли в нім не лише дуби і сосни, плодила садовина, був медок. Та взявся садовод той і обранці реформувати той зелений сад. Та й так розпоясалися що вже почався там деревопад. Зреформували спершу охорону, щоб легше було красти на дошки, зреформували і парканну зону, та так, щоб поробились в ній дірки. Оті реформи у злодійськім дусі довели господарку до дірок, і на кінець накинулася гусінь і знищила до решти той садок майже. Тут висновок для мене очевидний, зі мною всі погодяться, мабуть. Не бути саду там, де надкоритні не садять, не будують, а крадуть. Закінчили. Будемо бачити, що то буде з фільмом. Дякую.